Добрий ранок, дорогий брат. Хмари нижче нас. Дорогий брат, ти прекрасний. Став, як тобі настрій? Класно? Ага. Як настрій? Дуже класний. Смачного? Смачного? Дякую. Як справи? Класно. Точно? Так. Як спали? Як спали? Нормально, спальник намок. У мене чогось речі намокли, хоча ми поставили на підвищення. Нас кличе до походу, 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 право, брат. Ми вдячні, що ти є. Не перелюбу. Не пожидай жінку. Не пожидай жінку. Добре, далі. Далі. Хочеш ще щось спробувати? Назад. Далі. Перепіди. Відпишися ти, москальці, нам життя прожити, свято блаженство віднайти. За серце, з якого виходять два промені, червоний... Не стояти до Бога є сили, за віру, за щастя, за мир. Не за Христос від молитву, не скучи, лиш кіння для нас поговорить. Разом всі перешкоди здолаєм, ми стали нашим мечем. Віра у наші серця запалає. Ці! Наш девіз! Добро в словах, любов і мріях, і ми несем це в наших діях! Уругва! Дружно всіх до неба йдім, Господь хоче бути другом твоїм. Щоб могли у відомий час прожить. Пам'ятай, добре будь, і про перешкоди різні забудь. Ми зможемо все, якщо разом будеш ти і я. Право, брат, вітає, нас усіх єднає. Білітки співають, Бога прославляють. Добра честь і Діма! Діма! Разом! Опа! Віра! Це наша турбота!